Ізбачтання – це локація, яка почала свій шлях ще з Донецьку. І вона в 2014 році, ну, іншими власниками, була релокована до Маріуполя. Ось, ми продовжили її шлях, тому що дуже любили цей заклад. Микита Леуцький – маріуполець. У 18-му році, коли в країні вже тривали масштабні бої за незалежність, розпочав свій шлях у ресторанному бізнесі. Попри близькість фронту, він разом із партнером викупили кав'ярню і крок за кроком втілювали свої ідеї. Там дуже багато було різних спільнот, від студентів до дорослих людей з різних абсолютно сфер. Тобто кожен знаходив в цьому закладі щось своє. Там приходили хтось послухати музику, хтось лекції, хтось поїсти просто, хтось спробувати якийсь цікавий напій. Життя закладу, як і всього Маріуполя, зупинилося 24 лютого 2022-го. Місто опинилося під нищівним вогнем росіян з першого ж дня Великої війни. Були дні, коли кожні там 5 хвилин пролітали літаки, і ми вже якось в пам'яті відклалося, що літак, там 3 вибухи. Люди з верхніх поверхів, які жили поруч і знали про наш заклад, кажуть, нам ми боїмося, до нас діти, ми хочемо до вас там у підвал. Ми такі, ну заходьте. І ось так там нас двоє, 5, 10 людей, 20. І так ми зібралися, мабуть, людей ну, під 40, в якийсь момент нас було. Більше 20 днів Микиті, персоналу та іншим маріупольцям, які переховувалися від бомбардувань, вдалося протриматися у кав'ярні, поки були харчі і більш-менш вціліли приміщення. Та настав день, коли залишатися було вже небезпечно. Хлопець разом із родиною та знайомими зміг виїхати і дістатися до Дніпра. І буквально через тиждень після того російські ракети знищили заклад. У Дніпрі Микита одразу взявся волонтерити і одночасно шукав роботу. У цьому закладі відбулася доленосна зустріч. Хлопець познайомився із власником, який подарував молодому ресторатору своє кафе, а сам пішов на фронт вибурювати незалежність. Коли ми вечеряли, ну, підсів там Андрій, засновник цього закладу, і сказав, що він піде воювати, дізнався нашу історію з нашим досвідом мого, Олександра, і сказав, що продовжуйте справу, і передав нам First Wave, що він також продовжував жити і розвиватися. І ось вже рік, як Микита керує закладом, хлопець зізнається важко, бо бракує заощаджень. Фінансової подушки, яка так потрібна бізнесу, немає. Втім, є досвід, а ще величезне бажання працювати. За цей час у кафе зробили косметичний ремонт і оновили меню. Додали у нього і частинку Маріуполя. Якщо ви приїхали до Дніпра, то точно потрібно прийти до First Wave, щоб спробувати черчир. Наприклад, це такі грецькі міні-чебуреки невеличкі за маріупольським таким рецептом. Ну і деякі позиції, які ми привезли з собою, там сізбичтані, це там горщик. Ми зробили дуже смачну котлету по-київськи, як ми її бачимо від нашого шеф-кухаря там з деякими секретами. Ну і тертюхи. Тертюхи – це дуже прикольна, дуже крутезна страва. А ще Микита отримав грант і зробив сцену для виступів та івентів. Це проводяться всі івенти. Ну, багато яких. Ну, ми проводимо благодійні стендапи, квізи, лекції, все, що тільки можливо. Приходять різні люди, які хочуть щось показати від себе, всі збирають там гроші, передають на ЗСУ. Далі більше. Головне – рухатися вперед. Навіть маленькими кроками можна досягти мети. Не пускати руки виходить тільки із-за того, що є поруч батьки, улюблена дівчина і розуміння, що не можна зупинятися, тому що потрібно підтримувати дуже багатьох людей, що зараз у нас є відповідальність перед персоналом, які також переїхали, і вони в такому ж стані, як багато людей. Чи хоче наш герой повернутися до Маріуполя? І головне, чи є куди повертатися? Будівлі, там, де я прожив там юність там, і народився з батьками, її просто немає. Немає там того району вже, немає школи, немає там цього парку, де я був. Ну, це так дуже странно. І ось
з цього приводу, не знаю, дуже хочеться. Хочеться на море, оце точно. На море я хотів би. Море у нас круте. З Дніпра Олена Медалюк, Ігор Лисковець, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини». Ну, плюс під Запоріжжя, вони доїхали під Запоріжжя, яке селище.